Сьогодні спливає п'ятиденний термін перемир'я на півночі Сирії. Курди й далі відступають від кордону. 17 жовтня Туреччина і США домовилися про припинення воєнної операції на 120 годин. Анкара прагне створити у прикордонному районі так звану зону безпеки. У разі поновлення наступу на курдські загони Сполучені Штати готові застосувати зброю. Проте сподіваються на мирне врегулювання ситуації. Президент Туреччини Реджеп Ердоган заявляє, що щойно спливе час перемир'я, наступ його армії поновиться.